кадрові зміни в Одеській обласній раді. Там визначалися з керівними посадами. Минулого тижня розгляд питання закінчився бійкою. Чи вдалося провести голосування сьогодні? Про це у наступному матеріалі. Цього разу без скандалів. Кадрові призначення Одеської облради відбулися без сварок і протистоянь. Першим заступником голови став Вадим Шкаровський, представник опозиційної платформи «За життя». Його кандидатуру запропонував обласний голова Анатолій Урбанський. Обирали таємним голосуванням. Зараз я вважаю, що устранили таку соціальну несправедливість, коли опозиція була не представлена абсолютно в органах влади, особливо в Одеському обласному совєті, невзирая на то, что наша фракция является самой большой, самой крупной, мы набрали наибольшее количество голосов на прошлых местных выборах. Поэтому я понимаю эту ответственность, и я думаю, что мы еще не будет стыдно за нас и за то, что люди нам доверили. Вадим Николаевич Шкаровский все последнее время был одним из лидеров нашей политической силы в областном совете. Я очень рад, что возобладал разум среди тех депутатов других фракций, кто нас поддержал. Есть много там инсинуаций в отношении каких-то там договорников. На самом деле, я считаю, что в данной ситуации каждая политическая сила преследовала прагматично свои интересы. И интересы нашей политической силы состоят в том, чтобы защищать интересы наших избирателей, а делать это из президиума областного совета значительно легче. Сам Анатолій Урбанський з Одеської обласної ради переходить до Верховної, тому його повноваження голови припинили достроково і одразу призначили нового очільника. Ним став Сергій Паращенко від БПП. Всім огромне спасибо. Я сподіваюся і далі в цьому сесійному залі будуть робитися акценти на хозяйственную жизнь и на хозяйственные проблемы нашей Одесской области. Осведомлюще свою высокую ответственность, урочисто присягаю, что буду верно служить громаде та народу Украины. Неухильно дотримуйтесь Конституції України. Нагадаю, минулої сесії депутатам не вдалося порозумітися щодо кадрових питань в облраді. Тоді президія була заблокована, дійшло до бійки і навіть розтрощили мікрофон. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеса.